Українські солдати разом із іноземними бійцями розташовуються у сирому підвалі. За кілометр звідси вже позиції росіян, неподалік окуповане місто Ізюм. Шумно тут буває чи не щоночі, ворог накриває артилерією. Будь-які спроби просунутися вглиб територій спиняє батальйон «Карпатська Січ». Якщо у мене будуть діти, а згодом і онуки, я розповідатиму їм, як був колись частиною історії, як ми боронили своє. Денис народився в Україні, але донедавна жив у Ванкувері. Нині на фронті має позивний «Канада». Долучитися до іноземного батальйону вирішив одразу. У кожного тут свої причини бути на передовій. Я бачив усіх цих постраждалих від війни. Жінок, дітей, чоловіків, молодих і старих. У них жахливі поранення, які неможливо вилікувати без спеціальної підготовки. Тоді я і зрозумів, що мої знання можуть стати в пригоді. Так ми створили польові шпиталі. Основне бойове завдання Карпатської Січі – не дати російським силам прорватися і не допустити котла для бійців ЗСУ. Якщо ми, боронь Боже, здамо цей напрямок, якщо зможе Орда оця прорвати, ми даємо на знищення величезну кількість тисяч побратимів, які стоять в напрямку Донецької, Луганської області. Карпатська Січ – нині повноцінна бойова одиниця. Почалася з волонтерського руху 2014-го, коли Росія анексувала Крим і частину Донбасу. Від середини травня з бійцями підписали контракти. Схожі на цей підрозділи вже успішно інтегровані до лав регулярних збройних сил. А кожен боєць має право на пенсію та лікування у військових шпиталях. Що ж до нацизму, в якому так завзято винуватить кожного солдата кремлівська пропаганда, бійці Карпатської Січі кажуть, люблять усі нації безвідносно до кольору шкіри, крім росіян. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».